Надання грантів на створення або розвиток природних підприємств у Полтавській області 9 суб'єктам господарювання на суму 39,5 мільйонів гривень. При цьому бізнесом планується створення 140 робочих місць. Переважна більшість – це підприємства харчової промисловості. Наразі Полтавська область покращила свої позиції за кількістю погоджених проєктів на державну програму «Є роботи» гранти на переробне підприємство та знаходиться на 9-му місці серед регіонів України. У першому півріччі займали 14. До прикладу, це товариство з обмеженою відповідальністю Миргородська олія, яка отримала грант на 429 тисяч гривень за купівлю обладнання для виготовлення хліну та гірчиці. При цьому заплановано створити 5 робочих місць. Також фермерське господарство «Краєвиди Полтавщини», яке отримало грант на 1 123 000 для придбання обладнання для виготовлення сирів, при цьому заплановано створити також 5 робочих місць. На зустрічах з бізнесом обговорено також проблемні питання, що виникають у процесі реалізації програми та озвучені пропозиції щодо шляхів їх вирішення. Тому до Міністерства економіки України направлені пропозиції в частині доповнення порядку надання грантів на створення або розвиток природних підприємств, затвердженого постановою Кабінету міністрів.